Багато хто полюбляє дивитися мотивуючі фільми. Часто вони надихають нас на видатні вчинки, втім на короткий період. А деякі захоплюються фільмами жахів, причому настільки сильно, що вони хочуть повністю перевтілитися в улюбленого маніяка в реальному житті. Москвичка Олена Лобачова належала якраз до таких людей. Вона надихалася фільмом «Наречена Чакі» багато років, щоб у свої 26 почати скоювати страшні звірства. Олена вчилася у 6 класі, коли вперше побачила цей фільм. З того моменту щось у ній перемкнулось. Вона стала просто одержимою головною героїнею на ім'я Тіфані, яка безжально вбивала всіх, хто їй не подобався. Цей образ настільки припав до душі Олени, що вона вирішила стати втіленням улюбленого персонажу. Дівчина також змінила свій імідж, як це зробила лялька Тіфані у кіно. Більше того, вона набила собі величезне тату на руці з зображенням персонажа Чакі. Олена Лобачова виросла на московській околиці. Дитинство дівчини не було безхмарним. Її мати часто пила і не приділяла доньці належної уваги. Батька взагалі ніколи не було поруч. Можливо, саме це могло призвести до того, що дитина, яку відштовхували, почала сама відкидати свою особистість. Придушений і загнаний у дальній куточок душі гнів, вилився у бажання стати кимось іншим, кимось жорстким і незалежним. Дівчинку старалася виховувати бабуся. Але коли Олена була підлітком, старенької не стало. Коли вона закінчила школу, почала працювати кур'єром, а потім помічником бухгалтера. Згодом стала на слизьку доріжку і невдовзі отримала умовний термін за серію крадіжок з машин. Дівчина дочекалася повноліття, аби почати самостійне життя. Вона зняла помешкання і переїхала. Сусіди не могли не помічати дивну особу, яка тепер мешкала поруч. Вона не слідкувала за власною гігієною, в хаті постійно був безлад та запах, на який люди скаржилися. При цьому Олена була тихою і уникала спілкування. А коли до неї говорили, дівчина відповідала заїкаючись. Вона постійно проводила час на самоті, і нікому не відомо, що саме відбувалося у її свідомості. Олені виповнилося 25. Вона хотіла знайти людей, які б розділяли її інтереси і могли зрозуміти її переживання. Вона шукала таких же покинутих і самотніх. І в цьому їй допоміг інтернет. Вона натрапила на певні спільноти соціальної мережі ВКонтакті, де люди, які вважалися ізгоями суспільства, ділилися своїм болем та стражданнями. Олена знайшла особливу для себе групу під назвою «Час ненависті». І зрозуміла, тепер вона вдома. В групі обговорювали теми вбивств і ненависті до всього людства. Згодом дівчина отримала запрошення зустрітися з учасниками особисто. Головним у так званому колективі був 20-річний Павло Войтов. Хлопець до 13 років жив у Москві, а після розлучення батьків деякий час був у ризі з татом. Там, у 2012 році, його засудили на рік ув'язнення умовно за осквернення могил на єврейському цвинтарі. Учасниками групи також були Артур Нарцисов, Максим Павлов і Владислав Каратаєв. Коли компанія зібралася, вони почали ділитися своїми темними бажаннями і варіантами їх втілення. Відкинуті суспільством, молоді люди жадали помсти, хотіли відчути свою силу та значимість. Олена відчула себе своєю серед цих хлопців, які так само, як вона, вважали, що у їхньому невдалому житті винні інші. Через деякий час дівчина зрозуміла, що по вуха закохалася у лідера групи Павла. У реальному світі він був ніким, але в очах Олени ватажок їх банди виглядав справжнім королем. А ще він дуже нагадував їй перше кохання – ляльку Чакі. Тепер дівчина ще більше почала ототожнювати себе з нареченою Чакі Тіфані, забуваючи, ким вона є насправді.
У фільмі лялька Чакі мав виконати певну місію, аби знову стати людиною у плоті. Місію пов'язану з вбивствами. Павло, як і Чакі, хотів змусити невинних людей страждати. Такі цілі ще більше збуджували Олену, і вона все сильніше закохувалася у ватажка. В цей же час вона вирішує набити собі тату з зображенням Чакі. Дівчина мріяла втілити в життя сценарій улюбленого фільму з Павлом, а саме вбивати людей разом. Олена прагнула зробити все, аби здобути прихильність коханого, саме так, як це робила Тіфані. Вона всіма шляхами намагалася зблизитися з Павлом, і міцним клеєм для їх стосунків стало саме обговорення жорстоких дій, які треба вчиняти над іншими людьми. У нормальних пар особливим має бути перший поцілунок чи перший секс. У цих двох головними етапами розвитку стосунків були планування перших вбивств. Замість того, аби ділитися почуттями одне до одного, вони ділилися фантазіями того, як саме хочуть скоїти кривавий злочин. Таким чином, вони знайомилися з найтемнішими сторонами особистості партнера і зближувало їх саме це. У парочки навіть був спільний кумир. Це Олександр Пічушкін, російський серійник, який позбавив життя 48 осіб. Але його метою було вбити 64 людини, аби, так би мовити, заповнити ними поле для шахів. Він відомий як бітцевський маньяк або вбився з шахівницею. Згодом Олена та Павло стали втіленням такої ж злої парочки, яка була в кіно. Вони навіть почали вдягатися у готичному стилі, як Чакі й Тіфані. Олена робила відповідний макіяж та фарбувала нігті у чорний. Їх імідж повинен бути похмурим та викликати жах у людей. Їм подобалося спостерігати за реакцією оточуючих на цей моторошний вигляд. Їх група часто зависала у відлюдному місці, де собі знаходили притулок без хатьки. Саме вони мали стати першими жертвами безжалісної банди. Група вирішила, що настав час очистити місто від п'яниць та безпритульних, які, на їх думку, є не людьми, а біологічним сміттям. Павла дратували пояки. Не дивлячись на те, що він був поганим хлопцем, сам він та інші члени банди не вживали нічого міцнішого за пиво. Але, скоріше за все, він обрав цих людей тільки через те, що вони були вразливі та беззахисні одинаки, до яких нікому не було діла. Просто ідеальні жертви. Павло просував план очистити місто від кожного п'яниці та безхатька самим жорстоким чином, який тільки їм спаде на думку. Крім того, їх група прийняла рішення знімати все це на камеру та фотографувати, аби залишити на згадку те, чим вони так пишаються. Олена усвідомила, що її мрії та фантазії нарешті втіляться в життя. У фільмі Тіфані читала книгу з Вуду про те, як шляхом вбивств їм з Чакі повернути собі людську подобу. Олена замість книги звернулася до інтернету з запитом, як позбавити життя. День першого вбивства став для дівчини найщасливішим. Вона чекала його з великим нетерпінням. Нарешті вона зробить це. У фільмі це виглядало так просто і весело. Група вперше вийшла на полювання до парку Кусково 5 червня 2014 року. Але замість безхатька їм трапився звичайний чоловік – 35-річний Станіслав Євсєєв. Того вечора він вийшов із дому, щоб випити з другом пива. Банда вже підготувала пастку для жертви. Олена мала прикинутися травмованою дівчиною, якій потрібна допомога. Вона благала Станіслава підійти ближче. Коли той схилився над дівчиною, його атакували інші учасники групи. Вони використовували ножі та молотки, аби розправитися з чоловіком. За кілька годин перехожі знайшли його бездиханне тіло. Слідчі нарахували більше 100 ножових поранень. У тому ж парку вбивці по-звірячому розправилися із іншим росіянином. 4 серпня вони напали на Андрія Сулімова. Отримавши кілька десятків ножових поранень, чоловік помер на місці. В ході розслідування вдалося з'ясувати, що Сулімов
проживав у комунальній квартирі, але вів асоціальний спосіб життя і регулярно блукав парками, розпиваючи там алкогольні напої. Іншою жертвою групи став простий банківський працівник на ім'я Сергій, який втомлено йшов додому після важкого робочого дня. Перед цим чоловік пропустив пару чарок з другом. Сергій йшов темним парком, не підозрюючи, що став здобиччю, на яку полюють вбивці. Олена була в екстазі від того, що відбувається. Для неї це була як повна посвята у образ Стіфані – тотальне перевтілення. Тепер її називали наречена Чаккі. Вона ловила кайф, спостерігаючи, як жертва помирає саме від її рук. Їй подобалося дивитися на кров і чути останній стогін людини. Олена відчувала свою владу над життям інших, і це приносило їй насолоду. Дівчина також зізналася, що в моменти нанесення тяжких тілесних ушкоджень вона отримувала оргазм. Сергію нанесли більше сотні ножових ударів. Банда не квапилася полишати місце злочину. Вони фотографували мертвого чоловіка і тішилися зі скоєного. Для них це було наче свято. Та це був лише початок. Протягом кількох місяців група чистильників, як вони себе називали, вбила вже декілька безпритульних людей у такий же спосіб. За півроку банда позбавила життя понад 15 осіб у Москві, Підмосков'ї та Ярославській області. Двоє з них були жінки. Всі жертви були особами без певного місця проживання, жебраками або людьми у стані алкогольного сп'яніння. Кожного разу злочинці смакували і насолоджувалися скоєним, а потім вдома Олена завантажувала всі фото звірств собі на комп'ютер. Вона знову і знову могла переживати ті емоції, дивлячись на фото з понівеченими тілами, і отримувати від цього справжнє сексуальне задоволення. Половину з 15 чоловік вбила сама Олена. Кожна жертва отримувала десятки ножових поранень, але спочатку їх били молотком. Одного з постраждалих так сильно вдарили по голові, що частинки черепу відлетіли від тіла на 5 метрів. Банда щиро вірила, що виконує важливу місію, звільняючи вулиці від непотребу. Такі собі освободітелі. Та окрім цього, це давало їм відчуття власної вагомості та непереможності. Войтов, як лідер групи, розподіляв ролі, приймав рішення та активно керував усіма. Він ретельно планував стратегію кожного нападу. Вони тримали в страху ціле місто. Люди боялися виходити з дому і лякалися заходу сонця, адже з темряви виходили вони – справжні монстри у людській подобі. Тіла зазвичай знаходили неподалік залізничних колій білоруського спрямування, іноді у Східному адміністративному окрузі. Час від часу їх виявляли у безлюдних місцях, де немає камер спостереження – під мостами, біля парканів, за гаражами чи у занедбаних ангарах. Деякі жертви або взагалі не мали родичів, або тільки далеких. Багатьох не змогли опізнати. Слідство довго перебувало у глухому куті, адже жодних підозрюваних у них не було. Але поліція розуміла, що всі ці злочини – справа рук одних і тих самих людей, адже почерк був однаковим. Слідчі намагалися знайти зачіпки у соцмережах, але ніяких слідів не було. Вони спробували відстежити збіги мобільних телефонів у районах, де відбувалися вбивства. Декілька одних і тих же номерів залишили слід неподалік місць злочинів. Перевіривши їх власників, слідчі вже мали перших підозрюваних. Всі злочини були скоєні в період з червня по жовтень 2014 року. А потім банда взяла невелику перерву. 15 лютого 2015 року вбивці знову вийшли на полювання. Але цього разу банда обрала фатальну для себе жертву. Вони напали на двірника, у якого з собою була викрутка. Чоловік був емігрантом з Киргизії і пізно повертався додому. Олена відпрацьовувала робочу схему та відволікала його на себе. Цей час
хлопці напали на нього з ножами і почали колоти з несамовитою люттю. Але чомусь цього разу вони не вдарили жертву молотком на самому початку. Чоловік чув, як вони сміються у процесі, але здаватися не збирався. За допомогою звичайної викрутки він почав чинити активний опір. Група не звикла до таких дій від жертви. Вони завжди нападали на беззахисних та тих, хто ледь міг триматися на ногах від алкогольного сп'яніння. Але цей чоловік був не таким. Він дивом зміг відбитися і навіть змусив злочинців тікати. Двірник біг додому весь у ранах, не знаючи точно, чи добіжить. Син чоловіка був вдома і викликав швидку. У постраждалого було безліч колотих ран, але жодна з них не вразила життєво важливі органи. Після операції він зміг дати свідчення поліції та описав нападників. Олена та її коханець хотіли, щоб було як в кіно, але забули про те, що в улюбленому фільмі жахів також були жертви, яким вдалося вижити. Свідок вказав місце нападу, і, на щастя, там були встановлені камери спостереження. На записі був зафіксований напад на чоловіка. 19 лютого 2015 року поліцейські затримали Павла Войтова та Олену Лобачову. Місце проживання дівчини вдалося відстежити по записам відеокамер, встановлених у місті. Під час обшуків у неї вдома було знайдено 6 ножів, незареєстрований травматичний пістолет, одяг зі слідами крові та той самий молоток. Але справжнім скарбом для поліції, звісно, був комп'ютер Олени, на якому вона зберігала всі відео злочинів та фото жертв. Крім цього, наречена Чакі вела такий собі журнал, у якому писала, скільки ножових поранень вони нанесли під час нападів. Згодом поліцейські затримали решту банди – 19-річного Максима Павлова, 21-річного Владислава Каратаєва та 23-річного Артура Нарцисова. При затриманні Каратаєв намагався нашкодити собі. Побачивши поліцейських, хлопець несподівано дістав бритву. Затримані на перших допитах дали свідчення, у яких зізналися навіть у тих вбивствах, про які слідчі не знали. Ватажок банди Павло зізнався у причетності до 14 вбивств, Максим – у 4. Олена власноруч вбила 7 людей з 15 заради втіхи. Вона справжня соціопатка та серійниця і єдина з них, хто зберігав сувеніри. Після розслідування, яке зайняло 2 роки, справу було передано до суду у 17-му році. За вимогою Олени Лобачової, їх судили присяжні. З кінця травня до середини червня прокурор зачитував у суді докази звинувачення. Розбираючи кожен епізод, він показував присяжним світлини з місць вбивств. Багато з них просто не могли дивитися на фотографії та відверталися. За весь час судового процесу їм довелося побачити сотні знімків. Із родичів на суді була присутня лише мати дівчини. 21 червня 2017 року колегія присяжних визнала всіх 5 фігурантів справи винними. Ватажок групи Павло Войтов – єдиний, хто отримав довічне ув'язнення. Каратаєва засудили на 16 років позбавлення волі. Олені присудили 13. Решта учасників отримали по 9,5 років за ґратами. У фільму про Чакі є продовження. І враховуючи те, що всіх, окрім ватажка, посадили лише тимчасово, історія групи «Час ненависті» також має шанс на сіквел. А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо! Посилання в описі.